Смаколики із Бродівського краю передали бійцям батальйонів «Січ» і «Карпатська Січ» представники Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина». На схід, де нині відстоюють незалежність нашої України, передали консервації, печиво, вареники і не тільки. Більше дивіться у сюжеті. Технічне обладнання, що може врятувати життя, військова форма та смаколики. Такий подарунок зібрали активісти з Львівщини та найбайдужі українці, що нині мешкають в Іспанії. Усі презенти волонтери передали бійцям батальйонів «Січ» та «Карпатська Січ», що дислокуються неподалік від Донецького аеропорту. Українці, які живуть за кордоном, охоче допомагають воякам на сході. Вже неодноразово вони передавали на передову автомобілі. Цього ж разу закупили снайперські приціли, набори для знезараження води та уніформу. Ми дуже раді, що зараз ми в черговий раз їдемо на фронт і що долучилися до нашої ініціативи представники організації громадської «Яворина», зокрема Ірина Сех. Раді, що долучився осередок «Свободи» Бродівський, і з Бузька, і також з Кам'янця-Подільського. Аби потішити армійців не лише новим обладнанням, а ще й смачненьким, активістки громадської організації «Яворина» організували акції «Смаколики для воїнів». Господині власноруч приготували вареників, печива та іншої випічки для захисників вітчизни. Тут і вареники, і випічка, і овочі, консервація. Хочу подякувати всім, хто долучився. Ми зуміли зібрати багато продуктів домашнього приготування, власне, що ми рахуємо, що для воїнів наших буде дуже приємно. І ми напекли пиріжків, хліба домашнього, печива різного, здобного, і приготували домашні вареники. Усі подарунки спакували та разом повезли на передову. Військовослужбовці, які й отримали вантаж, тішаться. Адже у зоні бойових дій завжди не вистачає обладнання. Воно нищиться у боях. А от страви з дому не дають забути, заради кого вони щодня ризикують своїм життям. Передайте вітання нашій громаді в Іспанії і запевніть їх в тому, що ми зупинимо цю заразу. Наше покоління зобов'язано виграти. Волонтери запевнили, що вони й надалі допомагатимуть воякам, допоки не буде здобута перемога у цій неоголошеній війні. Самі ж бійці кажуть, що боротьба за волю України для них священна, тож боротимуться за свою землю, допоки не здобудуть перемоги. Для мене це є священна війна. Я її чекав все своє життя. Я знав, що рано чи пізно прийдеться нам вириватися з лобет Московської імперії. От я просто боявся, що ця війна прийдеться на покоління моїх дітей. І тому, як тільки вона почалася, я з радістю в неї включився, приїхав сюди, залишив вдома все, що там в мене було нажито всяким трудом, взяв свою машину, взяв свого карабіна і приїхав на цю війну. І почав організовувати кругом себе товариство, однодумців. Зараз нас вона збиралася на окрему добровольчу чуту «Карпатська Січ», ну більше вже навіть, більше сотні людей зараз у нас з нами воює разом. Мир буде, коли ми розвалимо Російську імперію.
до тих пір, поки буде існувати ця імперія, ця держава, під боком вона завжди буде зазіхати на нашу територію, на нашу минувшину, на нашу історію. Тобто вона вся побудована на вкраденому від нас Росії. Тобто їхні еліти прекрасно це розуміють, що існування української держави – це є сам факт існування української держави, це той фактор, який рано чи пізно призведе до розвалу Російської імперії.